Доброго дня, дорогі друзі! Вас вітає Центральна міська бібліотека імені Марка Лукича Кропивницького. І сьогодні в гості до бібліотеки завітала молода, креативна, талановита письменниця, спортсменка і просто красуня Яна Каструліна. Доброго дня, Яно! Доброго дня! Раді з вами познайомитися особисто. Яна живе у місті Таврійськ, захоплюється спортом. Наразі працює тренером з повітряних гамаків та полденсу. Спробувала близько 20 видів спорту та ще й освоїла письменницьке ремесло. Декілька років брала участь у різних літературних конкурсах. Увійшла до трійки фіналістів у конкурсі «Радіодрам». Публікує статті про різні види спорту у журналі «ОК». Яно, я приголомшена, чесно. Ви дуже різностороння особистість. Я знаю, що сьогодні у нас відбудеться подвійне знайомство з вами, як з автором Літою Костер, та з вашою першою книжкою «Дар зрети». Хочеться дійсно дізнатися про все і одразу, але, на мою думку, здається, що, по-перше, треба познайомитися безпосередньо з Яною. Що скажете на це? Так, і тільки за. Тож, давайте почнемо знайомство з Яною, а далі перейдемо до вашого псевдоніму Літа Костер. Отож, розкажіть, будь ласка, про Яну. Яка вона? Про що мріяла в дитинстві? Чим захоплюється? Та як спорт став її стилем життя? В дитинстві, якщо чесно, я мріяла стати спецагентесою. Мабуть, надивилася фільмів про Джеймса Бонда і дуже тим захопилася. А потім на другому місці в мене була архітектура. Я дуже хотіла вести якісь розкопки, знаходити стародавні міста, але з тим не склалося, я пішла на філологічний. Зовсім інша область. Щодо спорту, насправді я захопилася спортом тільки коли переїхала у Львів. Певно, в школі я пробувала, я займалася теквондо в школі 2 роки. І навіть їздила на обласні змагання, там навіть зайняла 3-е місце, а потім розпочався полденс. Він в моє життя потрапив у Львові. Це дуже крутий вид спорту. Якщо дівчата знають, як це виглядає, то це дійсно дуже сексапільно. Розкажіть, будь ласка, як це вам вдалося стати тренером з полденсу? Я спочатку захопилася повітряними полотнами, хотіла займатися саме ними, але у Львові на той час не було повітряних полотен, тож я пішла на пілон. І мені сказали, тільки не кидай, коли з'являться перші синці, коли дуже буде боліти, не кидай. Але я саме займаюся полспортом, тобто це не настільки сексуально виглядає, як екзотик може виглядати, це ж таки більше спорт йде. А скажіть, будь ласка, от ви де навчались, в якому місті? У Миколаєві я навчалася в університеті. На філологічному? Так, на філологічному. А після того, як закінчили університет, ви десь працювали? Я працювала перекладачем на онлайн-фірму, і тому мені було, в принципі, дуже легко поїхати кудись у Львів. Тобто ви у Львові далі працювали, так? А потім повернулися знову до Херсону зараз? Тільки зараз повернулася. Потім я у Львові працювала ще тренером, я отримала там освіту, отримала сертифікацію. А хореографом ви не є за освітою, так? Ви просто проходили якісь певні курси? Так, тільки сертифікати. Добре. А скажіть, будь ласка, скільки вже років ви тренуєте в Херсоні, так, ви зараз? Так, в Новій Каховці я треную десь біля року, певно. От і коли повернуся зі Львова. Тобто у вас там і дорослі, і малі тренуються, так? Дорослі займаються полденсом, малі займаються гамаками. Круто дуже. А я ще знаю, що у вас є сестра. Так. Вона схожа з вами, як 2 краплі води, ви мені казали, так? Так, дуже і вас схожа. часто плутають. Розкажіть, як воно мати двійника? По телефону нас взагалі плутають всі, і навіть мама. А от це, до речі, дуже зручно мати двійника. Ми не один раз тим користувалися. Це такі ситуації, що краще про них не розповідати, бо потім доведеться вирізати все. А це молодша, так, сестра? Так, молодша на 5 років. Але ви дуже схожі, так. Я бачила фотографії, ви як 2 краплі води. А скажіть, будь ласка, чи маєте ви, можливо, спільні інтереси, спільні захоплення? Які у вас стосунки взагалі? Знаєте, як то буває, там б'ються сестри чи брати молодші із старшими? Чи ви знаходите якось спільну мову? І разом якісь у вас є спільні проекти? Насправді ніколи не розуміла тих сестер, які між собою сперечаються або б'ються, тому що у нас такого не було. У нас буває, що ми теж якось сваримося, але це дуже швидко проходить, насправді. Спільні проекти є. Я сподіваюся, в майбутньому ви про них теж почуєте, тому що це досить голосні проекти, досить гучні будуть. А от з приводу того, що ми схожі, я вже думала, що коли ви почуєте, що одночасно проходить презентація Літи Костер, наприклад, в Вінниці та в Херсоні, то ви будете знати, що одна дівчина – це точно не Літа Костер.
Тобто у вас там вже є якісь проекти спільні. Ну, це круто. Я також мріяла мати сестру в дитинстві, те, що там в дитинстві, мабуть, і зараз би не відмовилась. Це дуже зручно. Так, я теж так думаю. Скажіть, будь ласка, давайте ми з вами, напевне, перейдемо вже до вашого літературного псевдоніму. З Яною ми трішки познайомилися, знаємо, де Яна працює, чим займається, де навчалася. А хто ж така Літа Костер? Розкажіть нам, будь ласка, як виникла взагалі така ідея такого цікавого літературного псевдоніму? Ну, псевдонім, до речі, досить довгий час я думала над псевдонімом, думала навіть залишати своє власне прізвище, але воно якось не досить звучить гарно. Да, тому у псевдонімі зашифровані прізвища, імена моїх найближчих та рідних людей. у цьому. Це дуже круто. А скажіть, будь ласка, а з якої книги почалася ваша любов до літератури? Важко назвати одну книгу, тому що я з дитинства дуже захоплювалася читанням. Я перечитала всю бібліотеку, яка була у нас в домі. І насправді навіть читала «Дітям о Леніні». Така книжка стара, радянська, з малюнками, тому що вона була з малюнками. Вона мені дуже подобалася. Я її разів 5, певно, прочитала. Так що дуже багато книжок було в моєму житті. Ну, можливо, ви якогось фаворита назвете письменника? Виокремити когось одного насправді важко. От наразі я захоплююсь двома. Це з російської літератури. Це Віра Камша, її «Отблески Етерни». І наразі їх екранізують навіть. Це буде серіал в майбутньому. Дуже сподіваюся його побачити. Досить цікава книга. Там вже 16 книг, здається, в неї написано. Такий великий цикл. Я обожнюю великі цикли, тому що от ми знайомимося з персонажем і можемо з ним пройти якийсь певний життєвий шлях. Це цікаво. Ну, це так. А скажіть, от, будь ласка, ви, можливо, чули, що наразі в Україні проходить акція «Читай, досягай», має назву вона. І от завдяки цій акції популярні люди та цікаві особистості називають топ-5 своїх книг улюблених. Можливо, ви якихось топ-5 порадите нашим читачам, глядачам? Було б дуже цікаво. Ну, моє захоплення. Тоді, якщо по хронології, це можна звати «Хроніки Нарнії». Це Гаррі Поттер. Гаррі Поттер, так. Гаррі Поттер, напевно, кожен читав нашого покоління. Це «Отблески Етерни», про які я вже казала. «Майстер і Маргарита», до речі, я не можу не віднести до цього списку, тому що також це просто її обожнюю. Мій улюблений твір. Я обожнюю, читала декілька разів і ще б, мать, читала і читала. Зачитуватися можна і цитати на всі віки. Це точно. А з українських, до речі, ще можу виокремити Винничука «Аптекар». Це з сучасників вже. Дуже Ну, і популярна Кідрука книжка, також дійсно, у нас вона користується треба попитом. відносити до свого списку, тому що я ним також захоплююсь. До речі, Яно, як ви гадаєте, от на мою думку, взагалі молодь на сьогодні дуже мало читає. Вона більше приділяє уваги соціальним мережам, гаджетам, телефонам. Така от проблема стоїть. А чи любите ви читати? Ну, от ви сказали, що ви з дитинства читали. Для вас це обов'язок чи це потреба така от? Те, що молодь захоплюється гаджетами, це правда. І ви вже казали, я дійсно брала участь в конкурсі «Літо без гаджетів», і там от я перемогла, і наразі друкуюся в журналі «Однокласник», пишу їм про різні види спорту. Там є також така цікава фішка, я пробую на собі спочатку цей вид спорту, а вже потім описую, щоб кожен знав, що він може прийти в спорт з нуля. Просто як у мене це так трапилося, тобто в мене не було ні розтяжки, нічого. Для пілон це дуже важливо. Так. Це такий шалений вид спорту, дуже кропітливий, це повинні бути дуже сильні руки, наскільки я знаю, і, мабуть, ніяких захворювань зі спиною, так? А вони потім зникають, навіть якщо були. Не має бути страху перед різними, коли падіння йдуть, або зриви, обльоти, це так, не має бути страху. А з приводу це обов'язок чи не обов'язок? Так, чи от порив душі, як то кажуть. Я думаю, це скоріш захоплення, тому що у нас в університеті одного разу нам задали таке завдання, нам треба було прочитати 100 письменників, класиків європейської та американської літератури. Щоб ви розуміли, до того списку входили Сага Форсайта, Джейн Ейр, тобто це були великі романи, вони були не завжди з однієї книги, вони складалися. І ви все це читали? Я все це прочитала за рік. Це був як виклик для мене, мені було самі дуже цікаво це зробити. Тому я думаю, це більше захоплення, ніж якийсь обов'язок.
Да, зараз гостро стоїть питання, тому що читають дуже рідко і більше звертаються до якихось там фільмів, серіалів. А от все одно паперова книжка це ж свій кайф, як то кажуть. А розкажіть, будь ласка, з чого почалась захопленість письменницькою діяльністю, можливо, так? Угу. Да, теж цікава історія трапилася ще в школі. Десь в класі в 6-му нам наша вчителька по зарубіжній літературі задає завдання написати детектив. Да. Там дехто дійсно посміявся, Це тоді який не клас? писав. Це десь 6-й клас, 6-7 клас. Угу. От тоді я написала цей детектив. І у Миколаєві, до речі, також створювалася книга, вона називається «Кардевіль». Вона там в редактуру вже пройшла разів зо 3 або 4, певно, тому що це була перша така серйозна книжка моя. Ні, ну круто. А скажіть, будь ласка, от «Дар Зрети» – це ж перша книжка, так? Це перша надрукована книжка. Надрукована. І як виникла ідея взагалі написати книжку? От чому саме книжку? Що надихнуло? Чому саме цю книжку я почала писати? Надихнули Карпати. Мабуть, треба поїхати туди, і тоді починаєш розуміти, що там не можуть не жити ті міфічні створіння, про яких розповідається в книзі «Дар Зрети». Так, ми про це далі Да, поговоримо, да. не розкривайте поки що всі інтригуючі моменти. «Дар Зрети» написана у жанрі міського фентезі. А чому саме цей жанр? Ну, як ви вже сказали, міфологічні істоти вас надихнули, так? Да. Але ж от дівчата, я знаю, полюбляють більше там романи, якісь там мімічні якісь історії, мі-мі-мі. А от у вас таке міське фентезі. До речі, романи я не люблю. Я «Сагу о Форсайтах» я не змогла прочитати. Я тільки одну книгу прочитала, і ті дві я, певно, не скоро зможу їх дочитати. Це дуже важко. А вам зізнаюся правду. От з тих 100 авторів одного я не осилила. 99 книг все ж таки осилили. Чому саме міське фентезі? От дивіться, коли ви починаєте слухати музику або наспівуєте її собі, ви ж не думаєте, що от зараз я співаю у стилі рок, або ця пісня поп. Ви просто співаєте, тому що вона вам подобається. Так, згодна з вами. Тому от я просто почала писати, тому що воно мені сподобалося. А вийшло вже те, що потім, вийшло, так? Потім вже дивилася, це такий жанр, нормально. Ну, наскільки я знаю, фентезі міське ґрунтується на використанні міфології, казок, як ми вже сказали. А ви в дитинстві, мабуть, любили казки, так? Зізнавайтеся. Дуже. У мене було також 3 збірки, здається, казок, які я перечитувала постійно. Так. І енциклопедії, до речі, теж дуже обожнювала. Добре, а скажіть, будь ласка, а до якої міфології ви звертаєтесь у своїй творчості? До слов'янської міфології. А що спровокувало саме цей вибір? Вона найближча до нас, слов'янська міфологія. Ці істоти найближчі до нас. І хочеться про них розповісти, тому що не кожен знає, хто такий Щезник або Чугайстер. Це так. Ну, багато українських письменників звертаються вже останнім часом до слов'янської міфології. А скажіть, будь ласка, от «Дар Зрети» – така цікава, неординарна назва. Розкажіть, як виникла ідея саме цієї назви? Чому «Дар Зрети»? Що вона означає взагалі? Було дуже багато також різних варіантів. Спочатку, коли писалася книга, вона називалася, це, до речі, єдина книга, яка була в папці під назвою «Книга». Все. От просто там. Я знаю з самого початку, як буде називатися книга у майбутньому. Я одразу папку називаю тою назвою. Можливо, вона зміниться, але все одно приблизно знаю. А це була просто книга. Потім вона була про Львів. Потім ті, що говорять у пітьмі, до речі. Таке. Але я потім зрозуміла, що ті істоти, про яких я говорю, вони прекрасно почуваються вдень. Вони не говорять тільки у пітьмі. Тому також вона відійшла на другий план, а «Дар Зрети» – це символічна назва, насправді. І для мене вона теж досить символічна, тому що це дар бачити те, що приховано від інших людей. Дуже така замислувата назва, так? Перед нашою зустрічю я, звичайно, знайомилася з книгою. Мене дуже захопила ця історія, дійсно. І у романі події відбуваються у Львові. Розкажіть нашим глядачам, чому саме Львів, що вас пов'язує зі Львовом і яке відношення у вас до Львова? Ну, десь років 5 тому ми переїхали у Львів разом з сестрою. Вона пішла на навчання до Львівського державного університету. Вона навчалася на психолога, тому ми з нею якось разом і поїхали до Львова. Усі ці події, які відбуваються у поїзді, це от всі мої власні зауваження. На початку книги я це читала, мені І сподобалося. дійсно вражає, в точку, як то кажуть. Як для мене, для людини, яка приїхала зі степу,
от у Львів, він вражає. Він вражає своєю мовою, він вражає своїми людьми, він вражає своєю кавою, своїм дощем. Там ніхто нікуди не поспішає, там дощ падає. У нас він лє, там він падає. Львів'яни люблять сидіти в кав'ярнях, вони там п'ють каву. Це все відбувається досить повільно, вони прокидаються десь о 10-й ранку. Це, мабуть, мрія кожного, да? Мабуть. Мені соромно говорити, але я не була у Львові. І, мабуть, після нашої зустрічі обов'язково постараюся туди поїхати. Тому що ви так розповідаєте про Львів, що я вже відчуваю навіть запах кави. Так, Львів слід побачити. Краще один раз побачити, ніж багато разів почути. Так. У книзі ви поєднуєте стародавню міфологію, легенди з сучасними тенденціями міського фентезі. І мені б хотілося дізнатися, як виникла ідея такого поєднання сучасності і міфології, і чи складно взагалі здивувати нашого читача 21 століття? Як ви вважаєте? Я думаю, досить складно, тому що вже багато про що розповідали. Проте нам світ підкидає нові тенденції, нові ідеї. От навіть той рік, який пройшов, я думаю, досить багатий на ідеї, про що можна написати. Так. Ну от поєднання сучасного і поєднання стародавнього. Як у вас це виходить? Чому ви вирішили поєднати це? Вам треба поїхати у Львів, і ви зрозумієте, чому там поєднується сучасність та стародавнє. От просто пройтися спочатку центром міста, а потім поїхати десь на Личаківське кладовище. Тобто І такий собі телепорт, так? Ви ніби присутні тут і зараз, а потім телепортуєтесь десь в якусь місцину таку, яка пов'язана з легендами та міфами, Я так? взагалі раджу заблукати у Львові, вимкнути будь-яку навігацію, не брати з собою карту і просто заблукати там, от серед тих вуличок. І насолодитися тою атмосферою. Треба їхати в наступну відпустку саме до Львова. А скажіть, будь ласка, чи асоціюєте ви себе з головною героїнею книги? Можливо, у вас є серед близьких та друзів прототипи саме цих героїв, яких ви зобразили у Дарі Зрети? Багато хто знає мою сестру, поєднує її з головною героїнею, тому що навіть ім'я Юля – це її ім'я. А, тобто вашу сестру також Юля звати? Мою сестру звати Юля, проте це не її характер, це скоріш зібраний образ. Ну, а от Юліні друзі, прототипи, можливо, є поруч? Там є один прототип, і він коли прочитає, він зрозуміє це. Так, тому ця книга, мабуть, комусь присвячена, так? Скоріше Львову. А можливо, і ще комусь. Можливо, ну, ще це комусь. під завісою. Це хіба що прочитає і дізнається. Добре. А скажіть, будь ласка, ось в книгі, коли я її читала, я зіштовхнулася з незрозумілою для мене мовою. Ну, так як я не філолог, можливо, ця мова дуже всім і зрозуміла, я так певна. Але от не всі ж читачі філологи, скажімо так. І що це була за мова, цікаво? Це була старослов'янська мова. Дійсно, вона не багатьом зрозуміла. Є такі слова, які схожі на наші досить. Я вивчала її для того, щоб зрозуміти специфіку використання, заглибилась не тільки до міфології, але й до мови. Так, дуже цікаво. Тому що я так гортаю книгу, думаю, так, не розумію, про що йде мова. Обов'язково запитаю у Яни. А скажіть, будь ласка, чи скоро читачі зможуть продовжити цю історію Юлії, почитати, чи буде її продовження? Продовження історії вже є у чорновику написане. Це друга частина. Третя частина планується книги у майбутньому. Тобто планується ціла трилогія? Так. О, ну це дуже круто. Так що чекайте. Загадкова історія дівчини Юлі, яка має надприродній дар. Літо. У одній із глав йде мова, посвячена Юлі 4 стихіями. І мені чомусь на думку прийшов роман, як ми вже з вами казали, Булгакова «Майстер і Маргарита». Коли бал у Воланда, Маргарита має вітатися з усією нечистю, так само і Юля. Коли проходила свою посвяту, мала вітатися з різними чугайстрами, мавками, кикиморою та іншими під час сонему. Що ж все ж таке сонем? Це місце, чи це якась подія, чи щось на кшталт шабашу якогось? Соним насправді збирається дуже зрідка. Це має відбутися якась подія, на яку треба запросити всіх істот, які мають право голосу на цьому сонимі. Це не тільки світлі істоти, це також і темні істоти. Вони всі разом збираються, настає мирний час між ними, вони не мають ворогувати. Піднімається запитання, зазвичай або мольфар веде соним,
або його намесник. Тобто там теж дуже таке Намесник серйозне. у вас є, так? Там Намесник там теж є. Так. тенор його, Тенор. здається, звати, так? Це вірно. Тобто ви взагалі у книзі у своїй торкаєтесь вічної проблеми добра і зла, чорного та білого, так? Мгм. Щось є таке. Є таке, так. А як гадаєте, що перемагає у реальному житті? Добро чи зло? От на вашу думку. У реальному житті немає чорного та білого. А добро і зло? І добра, і зла. Як такового, Є золота середина, ви хочете сказати? просто можна подивитися на чорне з іншої сторони, і ви вже побачите, що вже воно не таке і чорне, як здавалося на перший погляд. Ну, це дуже філософська думка така, я вам скажу. Да, навіть коли трапляються якісь ситуації, які нас вибивають з колії, нам просто треба подивитися на неї з іншої сторони, тому що буде як мінімум 3 виходи з цієї ситуації. Ніколи немає одних дверей. Є сенс у ваших словах. Я з вами навіть погоджуюсь, тому що дійсно, коли от здається, що все чорне, вже нічого не допомагає, а потім дивишся на ситуацію з іншого боку і стає набагато легше. Літо, а чи плануєте ви писати в іншому якомусь жанрі? Можливо, там романчик, Ну, романчик точно ні. ну, можливо, трилери. До речі, в мене є написаний психологічний трилер, я його також завершувала у Львові. І наразі я перейшла до утопії. Ого. Це дуже цікаво. Розкажіть трішки про це. Самі страшно, якщо чесно писати. Утопію я маю на увазі. Тому що події будуть переплітатися з подіями 2020 року. Тобто вас надихнув карантин. Він надихнув дуже. Надихнули і події, і думки, і люди певні, які вплинули на моє життя. Так, Дійсно. це дійсно так цікаво буде. Подивимось, тому що це тільки початок. Початок книги там от закладений. А от що для вас 2020 рік? Напевно, це вихід книжки, так? Це, Ну, в так. принципі, позитивний, мабуть, для вас рік також. Він в мене асоціюється з домом, тому що я дійсно провела дуже довгий час вдома, в Таврійську. Нарешті в мене була класна засмага, бо у Львові того неможливо зробити. Ну так, море. Так, Моря і дійсно немає у вихід Львові. книжки, тому що я встигла до карантину поїхати в Київ і домовитися з видавництвом. Буквально у березні місяці я встигаю. От це зараз ми зробити. з Да. вами перейдемо до запитання про видавництво, але б хотіла ще запитати вас, що б ви хотіли чи побажаєте, можливо, своїм читачам книги Дарзрети? От якесь побажання, чи, можливо, на них чекає саме це побажання у книзі, скажімо так, щось зашифроване там, Ви, до речі, послання досить якесь. вірно кажете, воно все зашифровано у книзі. Тобто все ж таки треба шукати, да? Це свого роду якийсь квест такий, да? Ну добре. А от провокаційне питання на кшталт за видавництво хотіла запитати. Яке видавництво вас видавало? Та скільки, скажімо так, це коштів у вас забрало? Тому що зараз автори молоді мріють, мабуть, написати свої і вірші, і книжки, і якісь збірки випустити, але не знають, як це зробити. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, як це зробити? Чи, можливо, у вас є меценати, які чи власним коштом? Який тираж взагалі у вашої книги? Краще за все пробувати все ж таки виходити через конкурси. Це набагато легше. Потім не треба замислюватись над тим, як цю книгу рекламувати. Цим всім займається видавництво. Тобто у вас книга Дарзрети також виграла якийсь певний конкурс, правильно? На жаль, ні. Я от 3 роки подавалася і на смолоскип, і на коронацію слова. Такі досить відомі конкурси. Проте потім якось в один прекрасний день мені то набридло і вирішила, що краще я видам її за власний кошт. Я якраз працювала перекладачем на одну фірму, яка знаходиться на Мальорці. Тобто заробила певний капітал і, в принципі, весь його і вклала в книжку. О, Боже, ви така молодчина. А з яким ви видавництвом співпрацюєте? Видавництво «Зелений пес». А Це яким? київське видавництво. Так, я знаю. А тиражем, яким випустили Тираж книгу? був 1000 екземплярів. І, як я вже казала, чому для мене символічно була назва Дарзрети. Певно, щось побачили у книзі також брати Капранови, Так, тому так. вони її взяли і вони її також почитали і написали свій відгук на книзі. Треба перечитати його. Брати Капранови неодноразово також до нас приїздили, так що ви тепер, скажімо так... Скажіть, будь ласка, а де можна придбати вашу книгу? І скільки вона коштує? На різних сайтах по-різному, дійсно. Можна і в книгарні є, і на Якабу подивитися.
Тобто вона в мережі інтернет вводиш просто запрос Дарзрети, і вона там легко знайти. Легко знайти. Добре. Дякую вам, Яно, за таку чудову бесіду. Я вважаю, що ми достатньо, в принципі, дізналися і про вас як особистість, і про вашу книгу. Що ж, друзі, ми гадаємо, що ви вже вирушаєте до бібліотеки за книгою Дарзрети Літи Костер. А Яні ми дякуємо за гарну співбесіду, бажаємо творчого натхнення, чекаємо неодноразово в гості. Будемо чекати також продовження історії Юлі та її друзів. І на все добре, і до нових зустрічей. Дякуємо, Дякую. Яно. Дякую.